Всім привіт! З вами Маринка і світ настільних ігор. І сьогодні, на ваше прохання, ми поговоримо про гру, яка називається «Серце дракона». Це є дуельна гра, тобто грати в неї може тільки двоє гравців, вік рекомендований авторами від 8 років і тривалість партії є 20 хвилин. Правда, ми з Ростиком граємо швидше, десь в середньому 15-10, ну це буде залежати від того, як багато партій ви вже грали в інші ігри. Тож, давайте зазирнемо, що у нас є всередині. В коробці в нас є поле, яке так дуже гарно розкладається, бачите, таке кольорове. Стандартне правило, дуже маленькі, абсолютно нескладні. І саморобний в нашому випадку органайзер, який був зроблений попереднім власником гри, оскільки нам вона дісталася від іншого геймера. Бачите, що він такий вийшов в нього дуже зручний, тобто тут є місце на дві колоди, який він був в оригіналі, напевно, трошки не такий. Отже, що в нас тут є? У нас є дві колоди, в яких є карточки, які абсолютно є однакові, але відрізняються сорочками, для того, щоб позначати, якого гравця, власне, це є колода. І є фігурка дракона, яка в грі буде, відповідно, грати, і вона теж має свою роль. Про це поговоримо трошечки згодом. Такі в нас є компоненти, а зараз перейдемо до правил. Так виглядає поле перед початком гри. Стартово ми розміщуємо дракона біля відповідного зображення дракона. Перед початком гри кожен гравець ретельно перемішує свою колоду, бере 5 верхніх карт, якими він відповідно і буде грати в свій хід. Після ходу добираються карти до 5, а сходити можна одну або декілька карт одного типу. Тобто, якщо, наприклад, я хочу викласти скарби, а в мене їх є дві карточки, я можу викласти як одну, так і дві, за своїм бажанням. На полі у нас є різні локації, і кожна локація грає по-своєму. Деякі локації мають такі одинарні рамочки, і в такі локації можна класти безліч карток. Але є локації, в яких, відповідно, є строга кількість карт, які можна покласти. Наприклад, дварфів може бути тільки 4, і тільки коли їх є 4, ця локація грає. Принців має бути строго 2, для того, щоб вони могли зіграти. Кораблів має бути строго 3, а ельфів має бути так само 3. Гравці будуть ходити відповідно по черзі, тобто кожен гравець буде ходити викладати карточки на поле. Ці карточки будуть здійснювати відповідні дії залежно від локацій, а гра закінчиться тоді, коли 3 рази кораблі відправляться в плавання. Тобто, коли 3 рази збереться сет по 3, і вони будуть лежати перед нами. Після 3-го разу гравці будуть підраховувати бали. Бали у нас написані на кожній карті. Відповідно, коли ви з якоїсь локації забираєте карточки, ви їх кладете в свою окрему колоду, і в кінці гри ви її відкриваєте і підраховуєте бали. Зверніть увагу, що в вашій колоді переможних балів можуть бути карточки як вашого кольору, так і відповідно кольору опонента. І це абсолютно нормально, оскільки ви будете викладати карти по черзі і вони будуть міксуватися. Отже, які в нас є локації, як діє кожен із персонажів? Ми бачимо ельфа, якого має бути строго 3. Тобто для того, щоб локація ельф зіграла і змогла застрелити дракона і забрати звідси всі карточки дракона, які тут лежать, потрібно викласти 3 карти. Це може бути таким чином, що один гравець викладе спочатку одну карту, а другий гравець докладе 2. Або один гравець покладе знову ж таки одну, другий гравець ще одну, і перший гравець знову докладе ще одну карточку, і тоді локація зіграє. Може бути така ситуація, що один гравець зможе зібрати зразу і 3 карти ельфів, але йому доведеться почекати, поки ці карти прийдуть йому на руки. Коли тут є зібрано уже всі 3 карти, то ельф, стріляючи в дракона, може забрати всі картки дракона, які є тут на той момент, коли зібрана 3-я карта. Якщо ж тут пусто, то він не забирає нічого. І зверніть увагу, що карти ельфів, вся колода, йдуть у відбій. Вони мають свій окремий слот. Тут же будуть збиратися і картки принца, які теж відійдуть у відбій після того, як їх збереться 2. Цей відбій буде забиратися тим гравцем, який зможе покласти 3-ю карту корабля і відправить їх у плавання. Тобто, як тільки 3 кораблі
зберуться на полі, той гравець, який виклав третій корабель, відправляє їх у плавання, тобто в нас є вже перша колода, і забирає собі весь відбій, і всі карти, які тут є, будуть його переможними балами в кінці гри. Оскільки ми вже заговорили про принца, коли в нас викладаються дві карти принца, він може зробити одну із двох доступних дій, оскільки від нього йде дві стрілочки. Він може забрати всі карти троля, які зараз лежать на полі, або може забрати всі карти принцеси, які є на полі. Це робиться на вибір того гравця, який поклав другу карту, або одразу дві. Після того, як ця локація зіграла, всі карти йдуть у відбій і чекають наступного корабля. Коли ми викладаємо карти скарбів, вони від себе не мають ніяких стрілочок, тобто ця локація нічого не робить, тобто тут ми просто акумулюємо бали. Для того, щоб зібрати скарби, потрібно зіграти одну із двох карт. Або покласти дракона, і в той момент, коли ви кладете цю карту, забрати всі скарби. Або зіграти карту принцеси. І тут теж можна вибрати два варіанти. Або забрати скарби, або забрати карту дракона і відповідну фігурку, якщо вона тут або у когось на руках. Якщо ж, наприклад, так як зараз, у нас тут немає карточки, то фігурка лишається на місці і принцесі не залишається нічого іншого, крім як забрати скарби. Якщо ж у нас лежить карта дракона і один із гравців грає карту принцеси, він, крім того, що забирає цю карту собі на руки як переможні бали, він так само забирає і фігурку дракона. Ця фігурка, коли стоїть біля якогось із гравців, говорить про те, що цей гравець має право мати на руці не 5, а 6 карт. Проте нагадую, що як тільки інший гравець зіграє карту принцеси і забере з цієї локації карти, які тут є, він разом з картами кам'яного дракона отримує і фігурку, яка знову ж таки буде приносити йому бонус плюс одну карту в руку. Є у нас дуже цікава локація, це є шахта з дварфами, в якій, як ви бачите, є 4 слоти для карт і немає жодних стрілочок. Ця локація грає таким чином. Для того, щоб вона зіграла, потрібно зібрати 4 карти. І як тільки гравець кладе четверту карту, він забирає просто всі карти дварфів, які лежать, собі на руку як переможні бали. І коли у нас відправлені в плавання уже 3 сети кораблів, гра закінчується і відбувається підрахунок балів. Звичайно, що той гравець, який відправляє третій сет кораблів, забирає собі і відбій з принців, і ельфів, і так само додає собі в переможні бали. І відбувається підрахунок, який і визначає, хто із гравців став переможцем цієї гри. Поділюсь з вами враженнями про настільну гру «Серце дракона». Мені вона дуже подобається. Тут відбувається двобій, і виграє тільки один. Потрібно постійно пам'ятати про ті локації, які можуть зіграти. Постійно пам'ятати, що ви можете допомогти своєму супротивнику. Наприклад, так, як я завжди роблю з Ростиком. Покладу корабель, а він покладе два. Це є дуже проста гра. Реально дуже проста гра з інтуїтивними правилами, які можна зрозуміти, просто дивлячись на поле. Вона грається дуже швидко. І оскільки тут є тільки двоє гравців, то відповідно вам не потрібно чекати дуже довго, коли до вас прийде хід. При тому вона є стратегічною і справді цікавою. Ви ніколи не вгадаєте, скільки балів в результаті вийде у кого із гравців, оскільки на карточках написані різні цифри і навіть кількість карточок не може говорити, якщо там в когось вийшла більша колода, що він 100% виграє. Ще так само мені дуже подобається, що вона має дуже гарні ілюстрації. Не можу про це не сказати. Тут є дуже гарна фігурка дракона, який, можливо, навіть проситься, щоб його розмалювали колись. І дуже гарні карточки і, відповідно, поле. Ну і оскільки ця гра підходить для гравців від 8 років, відповідно, вона може бути дійсно сімейною, і в неї можна зіграти як з дітьми, так і з дорослими, оскільки вона не є складною. На тому все. З вами була Маринка і Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!